Розкажіть, будь ласка, яка ситуація там зараз, бо про ці мінування, я чула, ви і раніше вже повідомляли в інтерв'ю, вмикалися і до нас так само вмикалися, розповідали, але зрештою, це вже пройшло кілька днів, просто мені цікаво, наскільки об'єм, от якщо там взяти, це кілометр-два може бути мінувань, чи скільки? Я можу казати тільки про ті ділянки, де стоять наші свободівці, це не є загальна картина, вона тільки у Генерального штабу. Да, ворог готувався, більше року у них було на то все. Вони понатикали цих мінних полів довкола різних всяких інженерних, фортифікаційних загороджень. Використовують вони різноманітні пастки, заманухи, в тому числі щодо мінування тих чи інших ділянок. І тут же, що крім того, що позаміновували ділянки, ще ж є така особливість, що Запорізька область – це переважно степ, тому часто, ну не часто, буває таке, що хлопцям нам доводиться вести бойові дії прямо посеред поля. І крім того, вони ж не тільки, скажімо так, на землі замінували, вони ще й постійно скидають з FPV-дронів різні боєприпаси на голови нашим хлопцям, або обстрілюють ті чи інші ділянки чи опорники, які наші. Чи у них відбивають, чи проводять там зачистку. Тому це, знаєте, ну і на землі, і з повітря все це відбувається, поки у них, у росіян, не можна сказати, що у них є дефіцит чи снарядний голод. Це таки вони молотять доволі таки інтенсивно в сторони наших позицій. Ну і треба віддати, ну, сказати той факт, підняти, що тут у них видно, що працюють оці всі кадрові, оці всі офіцери інженерних і саперних підрозділів, тому що доволі таки професійно вони це все влаштовують і облаштовують. Тут же стоять оці всі їхні інженерні підрозділи, які, зокрема, набули бойового досвіду під час російсько-сирійської кампанії. Вони багато чого тут використовують, те, що вони застосовували, зокрема, під час бойових дій в Сирії. Ми так от з хлопцями аналізуємо, дивимося, ну видно, що стоїть просто кадрова російська армія. Тому ворог дуже небезпечний, досвідчений, і тут, ну я ж кажу, що ситуація така доволі таки напружена, і треба все серйозно робити для того, щоб їх вибити звідсіля. Ми вже звикли про цю війну говорити, що це така війна на відстані, так? Дуже часто це війна дронами, це війна запуском ракет. А ви кажете про ці стички, які відбуваються у чистому полі, фактично. Це, як ми бачили в фільмах про Другу світову чи про Першу світову війну. Тобто на дуже близькій відстані від ворога виходить. Ну, доводиться дуже часто пересуватися посеред чистого поля. Буває таке, що наші хлопці там вибивають певні позиції, відбивають у росіян, і потім росіяни просто... Буває таке, що з важкої арти накривають потім ті позиції, намагаючись вибити, або якісь там ділянки, які потрапляють в сіру зону, починають просто тупо з арти вижигати під нуль, якби, ну... Абсолютно цього не приховуючи. Можливо, навіть вони таким чином намагаються, ну ми так думали, якусь там злобу вимістити, тому що вони все-таки, якби там не було, а потихеньку втрачають контроль над тими чи іншими територіями. Вони дуже розлючені, що не втратили контроль в районі П'ятихаток, тому вони зараз просто там жорстко накривають все, що довкола цього населеного пункту. Мер Мелітополя пан Федоров повідомляв, що надходила інформація, що вони якраз на запорізький напрямок ще таку важку техніку якраз усю підтягують, зокрема і шторми бачили там в Мелітополі. Наскільки це помітно? Ну дивіться, у них тут важкої техніки вже давно стоїть багато. Вони ж тут стоять і артилерійські бригади, і артилерійські полки, і ракетні бригади. Тут всього цього достатньо. Ви от урагани згадували на початку включення. Вони ж постійно з ураганів відпрацьовують. ЄС-300 у них тут стоїть. Вони далекобійною артилерією зазвичай здебільшого обстрілюють з території Бердянського району і Пологівського, зокрема з Токмака, тому що там є для того відповідна військова інфраструктура. Чому вони, зокрема,
для них одне з першочергових завдань – це втримати контроль над містом Токмак і територією Токмакської громади. Тому що там є відповідна військова інфраструктура, з якою вони мають поки що можливість запускати оці всі ракети С-300, з яких вони кошмарять, зокрема, обласний центр і прилеглі до нього громади. В ці всі моменти дуже думається, а як би було, якби у нас були ще літаки, наскільки вони б нам допомогли у цій ситуації, так, щоб це не доводилося б проходити саме по землі, а відповідно ще проводити підготовку таким чином, але зрештою ситуація та, яка є зараз. Але все одно, я так розумію, ви зазначаєте, ми просуваємося вперед, не зважаючи на усі спроби росіян нас сповільнити. Ну, я би назвав це більше пересуванням або, скажімо так, боями за певні ті чи інші ділянки. Да, тут не треба очікувати, що тут буде на ура і дуже швидке пересування. Я наводив слова свого дуже досвідченого побратима, який з 14 року воює, що не треба з контрнаступу робити соціалістичне соревнування, хто скільки метрів пройшов. Це дуже складно, і ми маємо собі розуміти, що да, зараз ідуть там, грубо кажучи, бої за перші оборонні лінії росіян, але ж вони і далі поки що у себе в тилу теж там натикали, і ми обговорювали про це, і ті ж самі там зуби дракона, і окопи, і траншеї, у них вся територія, тимчасово контрольована ними територія Запорізької області, вона густо усіяна всіми цими перешкодами і захисними спорудами. І вони ж, я ж кажу, рік мали для того, щоб копати. І технікою копали, і залучали працю цивільних заручників, і своїми силами готувалися до оборони. Вони тут дуже крепко засіли. І таке питання, як від цивільної людини, адже літо, воно з однієї сторони добре, бо розуміємо, що це суха земля, так легше пересуватися, але ж з іншої сторони це і спека жахлива, особливо в степах, де немає можливості десь укритися, і можливо під час бою такого активного так це не відчувається, але зрештою теж собі може приносити якісь такі негаразди, чи відчувається це сонце, чи буває зневоднення, сонячні удари, все інше. Як це на полі бою відбувається? Ні, ну звісно, це має вплив в плані там, скажімо, умов перебування або ведення бойових дій. Ну я вам так скажу, багато чого залежить від командирів тих чи інших підрозділів. Ми, на жаль, бачили і в хороші приклади, коли командир, скажімо так, турбувався і стосовно і забезпечення, і умов перебування своїх підрозділів, а бачили і просто ну, безтолкових, а іноді здавалося, що це просто якісь диверсанти, які ну, настільки безтолково організовували і побут, і бойові дії свого підрозділу. Багато чого залежить від командира, повторюся. Ну і крім того, запорізькі волонтери дуже багато допомагають різному плані, тому я ж кажу, що тут якби, ну, ситуація така. Це створює певні перешкоди, але не заважає нашим планам звільнити Запорізьку область від окупантів.